Ініційована президентом державна програма «Мандруй Україною» відкрила українцям нові локації та пропонує по-новому подивитися на подорожі Україною. Крім того, за словами Мар'яни Олеськів, Рівненщина має ряд об'єктів, які приваблюють туристів. Після цього виник такий проект, який називається «У нас туристичні магніти», і полягає в тому, що ті локації, які є вже популярними, але потребують якихось інфраструктурних вдосконалень, ми будемо підтримувати в рамках виділеного також нам бюджету, плюс об'єднувати всі зусилля інших дотичних органів державної влади для того, щоб ці проекти відбулись і реалізувались. Потенціал Рівненщини голова Державного агентства розвитку туризму розгледіла ще під час міжнародного форуму «Креативна Україна». Для мандрівки обрали тунель кохання, Тараканівський форт та Дубенський замок. Також, за словами Мар'яни Олеськів, Рівненщина має усі шанси стати одним із відкриттів наступному сезоні для українців. Олеся Джум, Михайло Кушнарчук, телеканал ITV.